чому вдень на небі світить сонечко, а вночі з'являється місяць? Тому що так положено. Ночі сплять, а днем йдуть в садочок або в школу. Треба, щоб сонечко світило. Щоб було тепло. А що робить сонечко вночі? Спить. А теж воно спить? За хмаркою. А місяць вдень що робить, коли сонечко? Світе. Ні, а коли сонечко на небі з'являється, що в цей час робить місяць? Спить. Теж за хмаркою. Тобто вони по черзі сплять на небі. Чому вдень сонечко світить на небі, а вночі з'являється місяць? Тому що воно вже і лягає спати сонечко, а місяць світить. А хіба сонечко спить? Так, вони закривають тучі такими синім, і місяць з'являється. Відкривається і все, і тут. А чому так відбувається? Ні. Коли сонечко знає, що йому вже потрібно ховатися за хмарки і лягати спати. Тому що воно встало, а місяць не встало, що він весь день поспав. А що тобі більше подобається, коли сонечко чи коли місяць? Сонечко коли. А чому? Що я люблю бігати і бігати. Чому вдень на небі світить сонечко, а вночі з'являється місяць? Як ти думаєш? Тому що сонечко спить. А вночі, а місяць не спить вночі. А утром місяць спить, а сонечко не спить. А чому так буває? Чи місяць і сонечко спадка лягає? Чому вони спадка лягають? Тому що сонечко світить, а місяць не дуже світить. А де ж вони сплять? Вони ховаються. Куди? За тучі. За тучі сонечко ховається. І що, лягає там спати? Так. Да. А тобі як більше подобається, коли сонечко на небі чи коли місяць з'являється? Коли сонечко. Чому вдень на небі світить сонечко, а вночі з'являється місяць? Бо сонечко світить, то коридор гуляє, стає чуть-чуть темно, но і комарі бувають ночі. І сок нас забирають з рук і коров. Страшно. Угу. І все ночі стає темно, що треба включити світло. Брати з собою фонарика. Чи телефона. Скажи, будь ласка, то все ж таки, чому сонечко світить вдень, а вночі місяць? А що робить сонечко вночі? Спить. Спить? Угу. А де сонечко спить? На небі. А хіба там є де ліжечко в нього? Нема. Так а як же воно спить? На хмарці.